Вітаю, друзі! В попередньому відео показував про цей планшет, як определити, чи у вас проблема в коннекторі зарядки, чи десь інше, тобто чи кабель, чи блок живлення, вірніше зарядка. Тут проблема наступна. Зараз він намагається аналізувати, він типу аналізує. Але якщо я зроблю, хай почне аналізувати. Давай, тормоз. Є, типу заряджається, але матюкається, по-перше. По-друге, якщо зроблю отак, то все пропало. Якщо зроблю отак, то може бути з'явиться. Намагається по новій аналізувати. Коротше, тут проблема з коннектором зарядки. Давайте будемо його розбирати. Так, для початку. Виймаємо 7 чи SD холдер, що там у нас SD-шка, 7-ка, типа не в цій версії, хоча може бути. Так. І відкриваємо. Трошки, звісно, він пострадавший, я дивлюсь. Тут от шмат пластику нема. Тут його трошки хтось помучив. Ну, то таке. Планшет явно падав. Але це дрібниці на ремонт ніяк не впливає. Відкривається планшет з задньої кришки, як бачите, відкривається поступово, нікуди не поспішаючи, повільно, обережно, лопаткою або чимось схожим на цю лопатку. Якось зніму відео по інструменту, по таким лопаткам і подібним інструменту для роботи. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, що цікаво. Тоді я точно зніму відео. Все. І зверху можна обережно руками. Так, сміття з нього насипалось. Ладно, сміття потім приберемо. Так, що ми маємо? Ми маємо вагон і маленьку тележку шурупів, як завжди. Samsung в своєму репертуарі. Давайте будемо викручувати. Бо нам треба зняти акумулятор, а для цього треба викрутити 1 мільярд і 1 тисяча шурупів. Чому не зробити на акумулятор окремо? Риторичне запитання. Ну, то таке. Це у нас гнусмас. Раз і два. Все. Зняли акумулятор і тепер нам треба коннектор. А тут ще більше шурупів. Їдріть їх наліво. Так, якщо там моя голова буде мелькати кадри, вибачайте, я працюю в бінокулярах. І мені треба бачити, що я кручу. Це я кожен раз повторюю, коли знімаю відео з бінокулярами. Тут таке діло. Вік дає своє знать. Так, шурупів, звісно, вони не пожаліли. Психанули так психанули. Я сподіваюся, що там плата на шлейфі, який буде зніматися. По логіці так повинно бути. Але не завжди у виробника працює логіка. Тинь-тинь-тинь. І тинь. Да, плата на шлейфі, що полегшує нам подальший ремонт. Так. Шурупи є. Шурупів нема. Просто тупо защелочки. Ну і давай. Є. Так, ось наша плата. Ну, так особо нічого не видно. Давайте я зараз мікроскоп роздивлюсь
І якщо вийде, спробую підняти відео з мікроскопа. Зараз продовжимо. Так, ну, тут, вибачайте, картинка буде трохи трястися, але якось примостив. Значить, по пайці. Отут я проблем особо не бачу. Ось тут, ось зараз камера фокусується, от. Праворуч від роз'єма, бачите, там зелене щось. І якщо зараз вийде спіймати кадр, бо тримаю однією рукою камеру, вибачайте за якість картинки, намагаюсь, мабуть, треба трошки підняти фокус. Якийсь кріпіш треба придумати на мікроскоп. А взагалі, звісно, в планах купити цифровий мікроскоп. Так, ні, ще треба підняти чуть-чуть. І там буде вся краса всередині. Ось так. Там забито войлоком. Конкретно забито войлоком. Давайте я все діло вичищу. І спробуємо, може проблема буде банально простіше. Так, ну що вам сказати тут? Оце все сміття, це бляха-муха з коннектора. І от тут трошки ще насипалось. От, коннектор. Щоб ви розуміли, об'єм сміття. Це просто жах. Тепер зараз спробую показати, що всередині після чистки. Так, ловлю. І ось так виглядає роз'єм після чистки. Камера не сильно хоче фокусуватися. Зараз вибачайте. О! Як бачите, чистенький всередині. Ну що, давайте спробуємо його зібрати, подивимось. Так, ну що, зараз підключу, як мінімум, просто перепровірю без повного збирання, логічно, тому що це буде дурна робота. Можливо, все-таки і не прийдеться його повністю розбирати, в плані паяти. Повністю розбирати, я його ж розібрав повністю. Так. Тестер. Кабель. Да, я, кстати, би кабель після цього, як мінімум, прочистити хоч чуть-чуть поверхнево. Тому що сміття могло набитися конкретно туди. Так, ну вже показники інші. Я вже бачу. Так, от щоб було видно. Давайте я, мабуть, верхнє світло вимкну. Так, зажимаю плату. І, походу, треба буде пропаяти. Зараз подивимось. Бо все-таки є якась біда у нього. От зараз я тримаю за роз'єм. Тут головне, щоб сам роз'єм всередині не потискався. Бо оце не є добре. Давайте я інший кабель візьму. А ну-ка, цей кабель. Може, це просто забруднився вже, його треба нормально почистити. Да, походу, той кабель забруднився. Як бачите, зразу. Зараз проаналізує. Чекаємо. Да, і не ругається, не свариться, нічого. Ну, і дергаю. А ні, контакт відійшов. Контакт таки відходить, коли куди? Вниз, вверх, вбік. Вбік, в правий. Чуть-чуть. Ну, коротше, пропаяти в будь-якому випадку треба, зараз буде роз'єм. І після цього будемо робити висновки. Можливо, проблема уйде. Зараз пропаяю і продовжу. Так, ну що, не так вийшло, як гадалося. Заміна коннектора буде, тому що почав паяти я його. А він нам сказав ад'йо, у мене відвалюються ніжки. Тобі ж коннектор такий всередині поламаний. Ну, це одна із причин, чому я завжди перевіряю
Декілька разів дергаю, передергаю, а не так наобум. Просто тупо, аби було. Тобто так я не працюю. Завжди любий коннектор зарядки я перепровіряю. Тобто якщо десь якийсь маленький сумнів є, я його завжди пропаяю, якщо ні, то міняю. Ну і в даному випадку буде заміна. Зараз я, правда, не впевнений, що такі коннектори є в наявності. О, доріжки залишилися ще. Ого-го, я боюсь тут серйозніше. Може і плату придеться міняти. Зараз я роздивлюсь її. Так, зараз станція трошки пошумить. Гарячки, терпимо. Не знаю, буде видно чи ні на камеру. Алло, фокус верни. Югу. Камера. Що ти, зафіксувала фокус? Так, а ну дайте я додам зараз ліхтарик, може буде видно. Як бачите, чи не бачите, що з фокусом коїться? Зараз чуть підостине плата. Коротше, я не впевнений, зараз гляну мікроскоп, але, по-моєму, отут вирвані доріжки. Давайте я ще подивлюсь мікроскоп, хвилинку. Продовжуємо попід мікроскопом, дергаючимся. Вибачайте, ну по-іншому ніяк. Зараз от зумом дам. О, чудово видно. Бачите, п'ятаки вирвались. І ось наш коннектор. На якому ці п'ятачки, зараз спробую розвернути, пальці в кадр лізуть. Залишились. От вам і проблема. В даному випадку відновлювати п'ятаки нема сенсу, дешевше замінити цю нижню плату повністю в зборі. Чи можна відновити п'ятаки, але це буде клієнту дорожче. От така, як кажуть, фігня малята. О, спіймав. І майже не дергаюсь. Слухайте, треба якийсь зажим придумати сюди. І коли зум, воно доволі непогано виходить. Картинка чудова просто. Так, ну що, висновки. Заміна плати однозначна, тому що, не знаю, може так вийде спіймати. Біда, огорчення. Відновлювати п'ятаки тут не рентабельно. Для клієнта принаймні. Ну що, якщо клієнт погодиться, буде продовження відео. Якщо не погодиться, то не буде. Традиційно наразі дякую за перегляд, дякую за вподобаєчку, слава Україні і до зустрічі!